Якщо у Голлівуді не вистачатиме скандалів і світські хронікери занудьгують, рятувати ситуацію візьмуться самі селебрітіс. Зараз на голлівудських пагорбах і без того гарячі від зіркових сварок та інтриг, але Джеймс Франко вирішив, що цього замало та взявся за діло. І декому від його активності буде не солодко. Справа в тому, що актор продовжує всесторонньо розвиватись і написав нову книгу «Hollywood Dreaming – Stories, Pictures and Poems», яка містить короткі розповіді, малюнки, вірші, про що нескладно здогадатись із назви. І все б нічого, але стосуються вони шоу-бізнесу. Джеймс вирішив розказати деталі із життя зірок із точки зору інсайдера, які сильно відрізнятимуться від того, що ми звикли чути із вуст самих знаменитостей. Фани вже мали змогу отримати загальне уявлення про книгу із коротких вирізок із неї, що днями опинились в мережі. Ну а тепер є унікальна нагода дізнатись, що і про кого повідав Франко. Перш за все, зупинимось на дівчині, чиє ім'я рідко коли згадується поза рамками скандалів. Як ви вже, певно, здогадались, це Ліндзі Лохан. Родоволоса бестія стверджувала, що мала інтимні стосунки із Франко і ще трьома десятками відомих голлівудських небожителів. Джеймс був одним із перших, хто спростував цю інформацію. І у своїй книзі вирішив іще раз викрити брехню скандалістки. Не добираючи слів, він дав власну характеристику в поведінці дівчини. Через неї перепало відкрасення і Елізабет Тейлор, яку свого часу зіграла Логан. Актор, звичайно, не так красномовно виразився, як у випадку із Лінцей, але про алкогольну залежність голлівудської легенди не забув нагадати. Дістались від Франко і Шону Пену. Він розказав усьому світу, що в екс-чоловіка Мадони жахливий характер, тому працювати із ним вкрай складно. Натомість Шон отримав і порцію похвали. Джеймс схвально відгукнувся про його акторські здібності, зокрема у фільмі «Харві Мілл», а ще пригадав їхній екранний поцілунок. Не забув Джеймс і про злополучну церемонію «Оскар», яку він вів разом з Енн Хеттевей. Тоді поведінку зірки розкритикували в пух і прах, але він має цьому пояснення. Франко погано почувався, бо йому не дозволили приміряти образ Шер із фільму «Бурлеск». Джеймс зізнається, його творіння є поєднанням правди і художньої вигадки, а кожна історія допомагає розкрити характер автора. Що ж, актор сказав своє слово, тепер побачимо, що на його відвертість скажуть герої скандальної книги.